було вам корисно, що було вам сьогодні важливо, що ви провадите, що ви усвідомили, що ви зрозуміли, що ви сьогодні отримали. Якщо ставити цілі, то вони їх можна досягати, незалежно наскільки вони важкі і нереальні на перший погляд. А друге, що виявили страхи такі підсвідомості, хоча я вам говорила, що спочатку зразу не могла виявити. Виявила, буду вчитися, виправляти, виправити досконально. Чудово, дякую. Що все велике починається з маленьких кроків, головне побачити це, куди ти йдеш. І тоді вже дорога сама по собі вималюється. Ну і по персоналу так само частково на собі перенесли цю систему, де я знаходжуся. І думаю, буду працювати так з персоналом, вже відносно подивлюся трошки з їхньої сторони, чого вони хочуть. Напевно, бачення різні у нас. Чудово, дякую. Ну, скажу так, да, інформація дуже маса, цікавий. Дійсно, дякую вам за доступну подачу, вона дуже корисна. Ну і дійсно на персонал будеш дивитися тебе, навіть на першій співбесі, так вже в принципі навіть не з такої точки, вже в принципі можу, можливо, будеш підходити. Да? Якісь точніше ті коучинги, питання і звичайно, наш чи не наш. Вже в принципі, звичайно, воно буде набагато вже буде проясніше. Ну і в подіючих працівниках теж, в питаннях невиконання, можливо, чогось, да, так само поставлено в плані, чи той самий період адаптації, ну тут дуже багато корисно, тому що це важливо, якщо тих 60, там скільки, 6 днів ви говорили, да? 66, да? То це, в принципі, вони є от, такі дуже важливі, ну тут купа інформації, яку можна індивідуально до кожного і приєднати. Добре, дякую. Ну, я для себе проаналізувала, трошечки проаналізувала свої минулі дії, в чому я неправильно оцінювала працівників. І я прийшла до висновку, що все-таки якось десь щось я робила все-таки правильно. І я тепер знаю, що робити мені надалі. От у мене вже є чітка така схема. Я надіюсь, що я її запроваджу до завтрашнього дня, перший робочий день, вона почнеться з того, що я почну ту систему, яку я собі. Я вам казала, що ви вийдете, що приймала в інфундії. Дякую. Дякую. Олександр. А що підтверджує відбувати, що можна працювати? Була, мета прийти на тренінг, щось свої голови впорядкувати. Тобто була проблема і була ціль. Я думаю, що ми багато користі не отримали. Порядкували? Порядкували, але з'явилось, як на мене, більше роботи навіть було того в плані організації цієї правильної мотивації. Бо можна намотивувати, а потім знову це все ламає, і кожен раз ці працівники, ти міняєш систему мотивації, то відсотки, то ставки, все одно це от люди приходять, виходять. Треба вималювати якусь чітку позицію власників, оцю мотивацію для кожного роду працівників, щоб вже по ній і рухатися, там в перспективі мало що змінювати, а просто тільки вдосконалювати. Бо ми постійно їх змінюємо, але я не можу сказати, що ми їх вдосконалюємо. Зрозуміло, не тільки хліб на сушу. Так, я надіюсь, що ми просто її будемо вдосконалювати якісно, ту систему мотивації працівників. Окей, дякую. І я для себе зробила висновки по своїй роботі, по спілкуванні з тими людьми, з якими я спілкувалася, з ким треба підтримувати контакти для кращого розвитку. І, в принципі, буду просто знати, як правильно набирати новий персонал, які більш ставити пріоритети наперед, і бачити більш картину того,